на лівобережжі Херсонщини, ось тут у районі населеного пункту Пойма. Зараз вам продемонструю, де власне Пойма у нас розташована. Я хочу показати вам одну історію. Отже, ось власне північно. Ну, в принципі, не північно, фактично, що східніше Олешків, ось тут цей населений пункт Пойма, де наші морпіхи створювали так само один із плацдармів, щоправда, суттєво гірший плацдарм, ніж у Кринках, але звідси історія морпіха 36-ї окремої бригади морської піхоти, як я сказав, з листопада 23-го року, в яких умовах він тримав оборону проти противника. Маючи два турнікети на ногах, продовжував вести бій, маючи бандаж на носі, і при цьому вибрався живий із цієї історії. Ваша увага на екран. Ось все, у мене раз турнікет, два. Ну, приходиться і працювати, і радійка. Бандажі, тут ще осколок, пацани перемотали. Так що, як говорив мені доктор, на Запорожському колекціонуємо осколки. Там... Колекціонує осколки. Два бандажі, два турнікети. Радійка працює, він тримає оборону. І знаєте, чим цей бій закінчився? От ще раз пропоную вам подивитися на цього бійця. Цей бій закінчився тим, що мінус 16 окупантів. Автор відео живий, його вдало евакуювали згодом на правий берег. Цим відео поділилася спільнота телеграм-каналу «Офіцер», який якраз, я так розумію, з побратимом цим служив. І це справді те, що варто побачити із самого початку. Я зазвичай традиційно от саме з такого розпочинаю подібні огляди для того, щоб ми відчували і жили тією атмосферою війни і розуміли, які герої наші бійці, що зараз тримають фронт. Коли вже зачепили лівобережжя Херсонщини, то одразу розповім про дику історію, яку вчора висвітло видання «Цензор.нет», а саме у Кринках. Ну, тут ми вже повертаємося до улюбленого кринківського плацдарму, де росіяни зазнають чималих втрат. Та втрата, на жаль, є у наших. Але вчора справді, ну, просто непересічна втрата відбулася. «Цензор.нет» написали про те, що бойовика із Білорусі було ліквідовано силами оборони нашої держави. Отже, хто це такий? Це офіцер білоруської армії, старший лейтенант Лазарєв Денис Олександрович, 1976 року народження. Отже, є його паспорт, є його військовий квиток Міністерства оборони Білорусі і Республіки Білорусь, є його погони старшого лейтенанта. Ось так цей Лазарєв Денис Олександрович вигляд дав з військовим квитком, все номеральне, особистий номер його офіцерський, так само тут зазначається. Він воював, він штурмував Кринки, він поїхав штурмувати Кринки у складі 328-го полку новоствореної російської 104-ї десантно-штурмової дивізії Російської Федерації. Але це насправді, ну, дивовижно, що ви зверніть увагу на дату видачі йому військового квитка Мінським військовим комісаріатом Мінського району 27 грудня 2022 року. Тобто, іще раз уважно слухаємо, що тут відбулося. Після повномасштабного вторгнення якийсь ось цей Лазарєв Денис Олександрович пішов у Мінськ, отримав військовий квиток, йому присвоїли статус офіцера, ну, він там, напевно, був офіцером, можливо, в запасі, він отримав цей військовий квиток, і що, будучи, виходить, військовослужбовцем Республіки Білорусь, він пішов воювати у складі нещодавно створеної російської бригади десантно-штурмової дивізії 104-ї, 328-ї полк 104-ї десантно-штурмової дивізії і загинув уже під Кринка. Ну, вочевидь, певні ресурси білоруські були залучені і зараз надалі залучаються до війни на території нашої держави під, скажімо так, чужим прапором, під російським. Але, ну, що ж це, як це сприймати, як не інакше? От ми бачимо чітко військові квитки, коли вони видавалися після повномасштабного вторгнення. І як тоді, ви скажіть мені, чинний офіцер білоруської армії раптом опинився у Кринках у складі російського підрозділу? От як таке сталося, якщо не з погодження старших чинів білоруської армії? Мені це абсолютно не втямити, і це абсолютно дика історія, яку висвітлило видання «Цензор.нет», за що їм велика вдячність, за те, що вони тримають руку на пульсі щодо тих подій, які відбуваються на лівобережжі Херсонщини.